Успішна, впевнена, самодостатня, бажана та кохана. Що входить у поняття жіночого щастя і у чому ж його секрет? Це програма «Тема нова» і сьогодні усі таємниці жіночого щастя ми дізнаємося у Центрі жіночої досконалості «Афродіта». «Афродіта» працює у Львові вже 2 роки і є львівською філією Міжнародної федерації імбілдингу. Також у центрі проводяться заняття за програмами «Щасливе материнство», «Обличчя під ключ», «Курс на стрункість» та «Академія щастя». Центр жіночої досконалості «Афродіта» – це такий своєрідний живий проєкт сучасної жіночності, який починався з простих базових практик – це імбілдинг. Ми відкривалися спочатку як львівська філія Міжнародної федерації імбілдингу. Я називаю центр живим проєктом, тому що він постійно оновлюється. З'являється дуже багато програм завдяки запитам і інтересам наших клієнтів. Ми пробуємо відповісти на всі питання, які задають наші дівчата у всіх сферах їхнього життя. Я вважаю, що жінка насправді щаслива тоді, коли вона, по-перше, кохана. По-друге, коли вона подобається своєму відображенню в дзеркалі, пишається своїми дітьми і впевнена в стабільності завтрашнього дня. Тому все, що ми можемо запропонувати з цих простих цілей, ми пробуємо відобразити у всіх наших програмах. Що ж таке імбілдинг? Імбілдинг – це тренажерна методика для укріплення м'язів тазового дна. Незважаючи на те, що імбілдинг відносно новий термін, техніки тренування інтимних м'язів існували у Китаї і Японії. В стародавній Індії кожна жінка вважала себе зобов'язаною регулярно виконувати певні вправи. Як стверджують фахівці, регулярно займаючись імбілдингом, ви зможете позбутися від багатьох гінекологічних відхилень і захворювань, полегшити процес вагітності та пологів і поліпшити своє сексуальне життя. Проблема пролапсу жіночих статевих органів, так само як і нетримання м'язів тазового дна, є вже не молодою, є старою достатньо проблемою. І вирішити її ми, в принципі, гінекологи вирішуємо як і колись, так і зараз. Це оперативне втручання, яке часто дає рецидиви і не є одним із найкращих методів, крім того, що це є метод хірургічний. І тому, коли ми появилися, прочитали про систему імбілдинг, нам стало дуже і дуже цікаво. Міжнародна школа імбілдингу по системі Вагітон, власне, дає те, чого ми не можемо добитися від наших жінок. Крім того, що ця проблема стала набагато молодшою, і дівчатка молоді, які вже, допустимо, будуть займатися в 25-27 років, вони потім набагато краще себе почувають при вагітності, при пологах. У них менше є гінекологічних захворювань, так як ця система імбілдингу дає можливість кращого кровообігу, кращого лімфодренажу. І не тільки органів малого тазу, а також і внутрішніх органів, так як тут задіяні м'язи ще черевної стінки і змінюється дихання, задіяні м'язи діафрагми. Ця система має дуже велике значення, має дуже велику перспективу. У стародавньому світі вважали, що земля тримається на 3 слонах і великій черепасі. Так і в нашому центрі ми розділили всі наші програми на 3 основних слони, на яких тримається наш жіночий світ. І, звичайно, гігантську черепаху. Так от, основні слони – це, по-перше, це імбілдинг. Методика управління інтимними м'язами, яка саме в нашому центрі доповнена прекрасними програмами по сексуальній гармонії. Друге – це курс на стрункість. Програма психологічного схуднення. Ми усуваємо причини, а не починаємо боротися з наслідками. І третє – це обличчя під ключ. Програма, яка дозволяє нам забирати наші зморшки, молодшити, утримувати обличчя і тіло в прекрасному стані довгі роки. І, звичайно, наша велика гігантська черепаха – це категорія «Щасливе материнство». Категорія, в якій зібрані програми, підготовлені дитячими психологами, підготовка до пологів, післяпологове відновлення – все це робиться по системі імбілдинг по методиці Вагітон.
Афродіта – це унікальний жіночий клуб, де кожна жінка зможе знайти та відкрити для себе щось нове та цікаве. Те, що допоможе їй становитися як жінці, знайти свою індивідуальність та відкрити себе по-новому. До Катерини Белінської я звернулася просто, як до людини, якій довіряю. Такий результат я не очікувала, що такий буде. Насправді методика імбілдинг по системі Вагітон насправді не є тяжкою методикою. Ми всі дівчата її пройшли за 2 місяці, як і було вказано в програмі. Головне – це робити домашні вправи і приходити на заняття. Займаючись в центрі Афродіта, я настільки помінялась внутрішньо, що це дало мені поштовх до серйозних змін у моєму житті. 2 місяці тому я народила 3-ю дитинку, донечку. Насправді народжувати її було набагато легше після занять, тому що 2 попередніх я родила дуже важко. З тою технікою, якою я пройшла, я вміла використати при народжуванні, і це мені допомогло. Після народження 4-ї дитини я шукала шляхи відновлення свого організму. Знайшовши таку інформацію про центр Афродіта, центр краси та здоров'я жінки, я почала займатися імбілдингом і маю дуже хороші результати. Цей центр – це дуже потрібно для всіх жінок будь-якого віку, молодих, яких вже народили, та старшого віку. Дуже дякую центру Афродіта за те, що він є і про нього мають знати усі. Я прийшла в центр Афродіта для того, щоб займатися імбілдингом. Але знала потім, що я вагітна. І порадившись з тренером Катериною Балінською, з'ясувалося, що вагітним займатися не можна. Я планую повернутися до таких занять вже після пологів. А в даний час тут є програми з категорією «Щасливе материнство», де можна отримати поради психолога, підготуватися до партнерських пологів. І взагалі дуже багато корисної інформації. Життя вагітної продовжується тут. Наша мета – дати такі навички та вміння, які просто неможливо забути або розівчитись робити з часом. А наш слоган – «Стань щасливою жінкою». Для того, щоб стати щасливою, потрібно вперше прийняти тільки одне рішення, і це рішення за вами. Приходьте в Центр жіночої досконалості Афродіта та оберіть свій шлях до вашого жіночого щастя. Точно знаю, як бути щасливою жінкою. Для цього потрібно знаходити трошки часу для себе і не припиняти удосконалюватися. А інструкції вам підкажуть у центрі Афродіта. Ви дивилися програму «Тема нова». З вами була Марія Поліщук. Побачимось!